Холодно зараз в лісах і луках. Холодно зайчикам, лискам, птахам. Тепло і затишно в хаті у нас. Друзі мої, я вітаю всіх вас і запрошую на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поляр причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Вірно, діти, це зима. А як ми дізналися, що настала зима? Давайте дізнаємось, які зміни відбулися з початком зими у перший її місяць, який називається, вірно, дітки, грудень. У грудні сонце хоч і виглядає з-за хмар, та не гріє. Дні сірі, зовсім короткі. Тільки морозні ночі світлішають від зірок. Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. Іде сніг, під сніговою ковдрою спить земля. Крига міцно скувала річки та озера. Так вступає в свої володіння зима. А чи змінилося життя в живій природі, як ви гадаєте? Так, дійсно змінилося. Більшість рослин взимку не гинуть, а накопичують сили, енергію, щоб рости і покриватися молодим листям навесні. А які зміни відбулися в житті лісових тварин? Ми про це дізнаємось, якщо прослухаємо вірш Наталі Забіли «Зима». Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби, білки гріються в дуплі, миші в нірках у землі, сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інії застигли, і під кригою на дні сплять у річках окуні. Ну а зараз я пропоную вам пограти у гру «Хто спить узимку?». Лось спить взимку? Ведмідь спить взимку? Заєць спить взимку? Сова спить взимку? Білка спить взимку? Лисиця спить взимку? Барсук спить взимку? Вовк спить взимку? Миш спить взимку? Дикий кабан спить взимку? Їжак спить взимку? Я сподіваюся, що ви впоралися з завданням. На цьому наше заняття закінчується. Ви молодці. До нових зустрічей!